За минулий тиждень на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції на Тернопільщині захворіло майже 4300 людей. Показники для цієї пори року характерні, кажуть епідеміологи. Хоча у перші зимові місяці хворих було вдвічі менше. Попри це, епідпорогу область ще не перейшла. Це лише 80% від порогового показника. Винятком став лише Борщівський район. Через високу захворюваність призупиняли навчання у школі села Стрілківці та яслах садку села Пищатинці. Заклади там дитячі, дошкільні і дошкільні, які були закриті, вже вони на цьому тижні всі відкриті. Стрілковецька школа була закрита на минулому тижні, відповідно, вони на цьому тижні діти пішли до школи, тобто вони помінялися канікули місцями. Серед хворих на грип та ГРВІ дітей традиційно більше, ніж дорослих. Зараз майже всі школярі на канікулах, між собою не контактують, а тому, сподіваються медики, захворюваність може піти на спад. Батьки ж мають достатньо часу, аби вилікувати дітей або зміцнити їх імунітет. Адже серед випадків захворювання все ще трапляється грип. Домінують збудники грипу А. Це у 56 осіб, в тому числі АН1, це Каліфорнія, у 22 осіб, грип Б, у 34 осіб. Спочатку епідсезону в області проти грипу вакцинувалось більше 10 тисяч людей. Проте це не єдиний захист від недуги, нагадують медики, і радять не забувати про природні вітаміни – овочі та фрукти.